В ефірі телекомпанії «Крук» новини з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналісти інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Покладання квітів та марш курсантів по центру міста в Одесі відзначили День перемоги. Завдяки одеситам на Фонтанській дорозі з'явилася алея на честь загиблих воїнів. Міська влада має намір провести за 5 мільйонів благоустрій двору на Французькому бульвару, проте місцеві жителі категорично виступають проти. Сьогодні вшанувати пам'ять загиблих і віддати данину поваги переможцям у Другій світовій війні парк Шевченка на Алею Слави прийшли тисячі людей. Відзначити День перемоги одесити за традицією зібралися біля пам'ятника невідомому матросу, де з 10-ї години ранку почалося офіційне покладання квітів. 9 травня – святе для кожного з нас свято. І ми, сьогоднішні громадяни країни, зобов'язані передати пам'ять про перемогу майбутнім поколінням. Сьогодні одесити віддавали данину глибокої поваги і вдячності кожному, хто воював на передовій, хто захищав країну від фашистських загарбників, хто підтримував фронтовиків своєю роботою в тилу. Ті, що прийшли на Алею Слави, говорили найгарячіші і щирі слова подяки ветеранам найстрашнішої війни ХХ століття. Традиційно курсанти Національного університету Одеська морська академія пройшли маршем по центру міста до парку Шевченка, щоб вшанувати пам'ять героїв біля пам'ятника невідомому матросу. Всього в ході брали участь близько тисячі осіб. На вулицях міста була достатня кількість правоохоронців, щоб зупинити будь-які порушення порядку. Тільки на Алеї Слави працювало 1200 осіб. Це надгвардійці, поліцейські і патрульні. Свою службу на вулицях міста вони будуть нести до пізнього вечора. На Фонтанській дорозі з'явилася алея зі саджанців каштанів. Напередодні одеські активісти та військовослужбовці батальйону охорони Південного оперативного командування висадили дерева, присвятивши цю акцію загиблим воїнам. Одесити, військовослужбовці та активісти висадили вздовж Фонтанської дороги алеї зі саджанців каштанів. Какой-то пам'ять ставить про себе, що посадив, може, коли-то діти будуть показати, що садил, показать, что именно ты какую-то оставил частичку своей жизни в Одессе. Там. Ну, нормально, хороший щель, с удовольствием копаю. Ініціаторами акції виступила ГО «Зелений лист», активісти якого вже давно займаються озелененням міста. Чому саме тут? Тому що це була заявка місцевих мешканців, і ця територія, ми бачимо, що тут недостатня кількість дерев в зв'язку з вирубкою, і тому ми обрали собі цю територію, хоча заявок на висадку дуже багато, просто ми не встигаємо всі території своєчасно засаджувати. Не чомусь, от просто так, вибрали саме цю територію. Символічно, що висадку каштанів провели в День примирення, адже в цей день ми згадуємо не тільки жертв Другої світової, а й тих хлопців, хто вже в сьогоденній Україні заплатив своїм життям за те, щоб жили ми з вами. Мы увидели, что здесь идет борьба, местные жители борются за сохранение вот этого зеленого участка. Увидели, что явно высаживают веточки, маленькие росточки, огораживают их, поливают. Вот. Ну и я всегда, когда я вижу, что местные жители проявляют инициативу, хочется им как-то помочь. Я знаю, что будут поливать люди, если это будут хорошие деревья. Вот так было принято решение. И как раз сегодня день памяти и примирения. Я решил как бы приурочить эту высадку и посвятить ее воинам, героям, погибшим за Украину и за Одессу. Варто відзначити, що волонтери та активісти не в перший раз намагаються привернути увагу влади на те, що в Одесі досі немає пам'ятника Небесної Сотні, що до сих пір немає меморіалу загиблим на сході України. А ці дерева, які активісти самі висаджували в пам'ять про загиблих героїв, сьогодні просто знищені. Та в ході так званого благоустрою в Грецькому парку, колишні Луни, була в буквальному сенсі слова знівечена алея Небесної Сотні. Всі дерева, посаджені там, загинули. Втім, таким є ставлення міської влади не тільки до висаджених активістами саджанців, а й зелених зон міста в цілому. Дуже багато вирубається, ви ж бачите, к сожалению, новострої наступають і вирубаються дерева там, де вони росли багато і багато років. Це і парки, і санаторії, і так далі, зелені зони. А зелень – це ж легкі нашого міста. І тому я вважаю, що якщо ми його любимо, якщо ми по-настоящему любимо Одесу, ми повинні робити все, щоб наш міст був самим красивим і зеленим.
Кажуть, людина повинна зробити в житті три речі – побудувати будинок, народити сина та посадити дерево. Загиблі, в тому числі на сході України хлопці, вже ніколи не зможуть цього зробити. І тому посаджені дерева – це те невелике, що живі можуть зробити для тих, хто віддав своє життя за нас. Одеський двір з дитячим майданчиком на Французькому бульварі міська влада хоче відремонтувати за 5 мільйонів гривень. Однак, як з'ясувалося, плани чиновників не збігаються із бажаннями одеситів, які тут живуть. Місцеві жителі категорично проти проведення робіт. Чому? Дізнавалися наші кореспонденти. Ось як добру справу відрізнити від будь-якої іншої? Дуже просто. Перш ніж почати її робити, просто дізнатися, а чи потрібно це комусь взагалі, якщо так, то кому саме? Ось вже другий рік, як жителі будинків по Французькому бульвару, розташованих поруч з Марсельським сквером, борються, не повірити, з нав'язливим благоустроєм від міської влади. У 2017 році в рамках громадського бюджету одним з депутатів міськради був ініційований проект благоустрою дитячого майданчика в зеленій зоні. Ну, як до цього поставилися люди, можна зрозуміти хоча б по інфощиту, що залишився, так би мовити, на пам'ять про невдалу ініціативу. По-перше, місцеві жителі цілком задоволені тим, як ігрова та зелена зона виглядають зараз. А по-друге, навіть там, де, можливо, і треба було б щось підремонтувати, наприклад, гойдалки або освітлення, зовсім не потрібно витрачати такі величезні гроші, бо якраз таки сума, що виділяється на роботи з благоустрою, а мова йде про 5 мільйонів гривень, сильно людей насторожує. Ми хочемо благоустройства, тільки на самом деле 5 мільйонів гривень можна потратити куди більш розумно. Можно здесь просто добавить пару-тройку качелек, каруселек, все покрасить, побелить, посадить травочку, и все отлично. А 5 миллионов гривен можно успешно отнести в переулок Каркашадзе, где уже 5 раз просили и уже принял бюджет, городской бюджет, что надо строить детский сад, реконструировать. Сейчас там был пожар недавно. Вот, и сейчас это все снесут и построят дом. Вот давайте, там и все, это там Оля Квасницкая, по-моему, субботник собирается 11 числа делать, всех туда приглашают. Давайте там все уберем. И пускай там построят детскую площадку. А нам хватит 200 тысяч. Добавьте нам что-то, отремонтируйте. Главное, чтобы деревья. Это же сквер. Про те, що їхній двір та дитячий майданчик очікує насильницький благоустрій, люди дізналися з сайту «Прозоро», де була оприлюднена інформація про тендер на проведення робіт. На сьогоднішній день хтось виграв в тендері, хто ми не розуміємо, що виграли ми не розуміємо, що будуть робити ми не розуміємо. На сайті ми бачимо 2017 року старі дані, там ще те, що господин Іонов обіцяв. Ну, как бы не то, чтобы даже обещал, да, общественный бюджет обещал как-то это все держать на контроле и принимать во внимание пожелания местных жителей, которых немало, немного, более 100 человек, поэтому хотелось бы, чтобы нас слышали. Як повідомляють одеські ЗМІ, мова йде про суму майже 5 мільйонів гривень. У дворі хочуть замінити асфальтове покриття, побудувати спортивний та дитячі майданчики, обладнати майданчик для вигулу собак. Також, згідно з тендерною документацією, з'являться вулична сцена, фонтани, юхтишка, клумба з рукомийником. Незамінна в господарстві річ. Втім, не те, щоб люди були проти рукомийника, зовсім ні. Вони просто дуже хочуть, щоб в їх сквері залишилося все, як є. И зачем в сквере резиновое покрытие, как по проекту 2017 года, какие-то пластмассовые качели, карусели, и что нам просто показали этот бюджет. Скамейки по 30 тысяч гривен, урны по 4 тысячи гривен. Кому-то надо просто списать деньги перед выборами. Мы против. Я противник спила деревьев, каких-то вот, ну и опять же, те суммы, которые они закладывают вот в это так называемое благоустройство, они просто колоссальные, они несоизмеримы с теми объемами, которые они планируют здесь соорудить. Тот план благоустройства, который мы видели не в этот раз, а даже еще в предыдущий, как-то сомнения у меня возникают с тем, что у нас будет здесь тихо, спокойно, нормально жить при тех благоустроенных площадях с теннисными столами, со всеми делами. Вот так, поэтому я вот поддерживаю Владислава, вот такое же у меня мнение. Да, что оно выльется в худшие условия как бы жизни и для здоровья, вот, потому что детям здесь вот воздух, трава, все, а будет все гораздо более урбанизировано, и это плохо. Вызывает удивление очень большая сумма, которую хотят сюда освоить. Мне кажется, что дорожному хозяйству было чем заняться на этих дорогах, которые там есть. Но это, я не хочу произносить, там коррупция, распил, ну...
как бы люди так сами все видят, под тем ценам, это, по-моему, не нужно сюда таких сумм. Может быть, надо что-то улучшить, но впихивать такие суммы сюда, это кажется неразумно. Но мы хотим вот какой-то сквер, парк отстоять на бульваре, а не сделать здесь очередные наливайки, рестораны, в худшем случае дом. В приступе жадности особой, потому что приступ жадности – это французский бульвар, это один сплошной приступ жадности. Місцеві жителі впевнені, проведення робіт з благоустрою в кінцевому підсумку закінчиться в кращому випадку появою тут наливайки або парковки для машин. У гіршому – котлованом під чергове будівництво на французькому бульварі. До того ж, одесити впевнені – 5 мільйонів і так є на що витратити. Наприклад, на відновлення дитячого садка в провулку Каркашадзе, на який у міській влади грошей все не знаходиться. Або, наприклад, на ремонт проїзду у тому ж дворі, вибоїної ями, в якому вже, здається, стали легендою в історії одеського бездоріжжя. Одеські комунальники знову здивували. У соціальні мережі потрапило відео, як два співробітника комунальних служб, демонструючи дива кмітливості і спритності, самостійно намагалися повісити дорожній знак на стовп. В соціальних мережах з'явилося смішне відео, як два одеських комунальних працівника намагалися повісити дорожній знак. Зазвичай такі роботи проводяться, ну, хоча б при наявності сходів. Але оскільки таких не було, працівники вирішили обійтися власними силами. І, демонструючи воїстину акробатичну майстерність, намагалися встановити знак на стовп. Варто зазначити, що від прикладених зусиль стовп сильно накренився і ледь не впав на майстрів, на всі руки, ноги, а також голови. Чи довго протримається встановлений умільцями знак, невідомо, але самі комунальники, як втім і стовп, відбулися легким переляком. Корисні речі із шкідливого пластику і зібрані в ході першого екологічного фестивалю в нашому місті пластикових відходів будуть зроблені лавки для «Зеленого театру». В рамках першого одеського екологічного фестивалю, який відбудеться 4 травня цього року, працював майданчик для збору твердих побутових відходів. За час проведення фестивалю було зібрано макулатуру, пластик, паперовий посуд, скло, батарейки, тартутні лампочки і градусники. Як зазначив представник проєкту «Місто майбутнього» Володимир Савченко, небезпечні відходи будуть утилізовані за рахунок партнерів екофестивалю, а пластик буде використаний для переробки і виготовлення лавок для «Зеленого театру». Незвичайне природне явище можна було спостерігати на Одеському морському вокзалі. Там з'явилися грозові ворота – величезна грозова хмара, що нагадує комір. Подібне рідкісне явище ще називають шкваловий воріт. Грозові ворота з'являються в небі тоді, коли температура повітря різко змінюється, а теплі повітряні потоки опиняються вище холодних. Тут же різко змінюється швидкість та напрямок вітру, який закручує хмари в величезні циліндри. Для утворення шквалового воріта потрібна достатня кількість вологи. Штормові вітри надають хмарам трубчасту форму і рухають їх попереду бурі. 8 травня з життя пішов один із самих відомих в Україні та за її межами лікарів-акушерів-гінекологів. Заслужений діяч науки і техніки України, доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри акушерства і гінекології номер 2 Одеського національного медичного університету, голова Одеської ради лікарських асоціацій і товариств, голова правління Одеської організації Всеукраїнського лікарського товариства, член Великої ради Всеукраїнського лікарського товариства, голова Одеської філії Асоціації акушерів-гінекологів України, член правління Південно-Східного європейського лікарського форуму Зелінський Олександр Олексійович. Професор Олександр Олексійович Зелінський був не лише видатним науковцем та лікарем, а також глибокопорядною людиною з великою самовідданістю, громадянином та справжнім патріотом своєї країни. Прощання відбудеться в п'ятницю 10 травня об 11 годині у великій анатомічній аудиторії Одеського національного медичного університету. Телекомпанія «Крук» висловлює свої співчуття рідним і близьким покійного. Наш обоз новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою kruk.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 10 травня в Одесі мінлива хмарність. Вітер південний 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 8-10 тепла, в день 14-16 градусів тепла.